Всіх вітаю на каналі дитячого реабілітолога. Сьогодні ми з вами поговоримо про дренажний масаж. Коли ж він проводиться, які є основні правила проведення та протипоказання. Дренажний масаж є лікувальною процедурою, тому його варто проводити тільки після консультації з лікарем. Які ж основні правила проведення? Перше – це виконувати цю процедуру тільки після години після їжі. Друге – це виконувати в особливій позиції – на животі, коли голівка нижче за тулуб. Я далі вам покажу цю позицію. Проводити масаж тільки розігрітими руками. І після процедури рекомендовано запропонувати дитині покашляти. Дренажний масаж проводиться з лікувальною метою, щоб допомогти дитині відкашляти слиз, який накопичився в бронхах, при таких захворюваннях, як бронхіт, пневмонія та обструкція. Протипоказаннями до проведення цього масажу є підвищена температура тіла, тяжкий загальний стан дитини, а також висип на тілі і сердечні захворювання. Зверніть увагу на позицію, в якій робиться дренажний масаж. Ви повинні укласти дитину на рівну поверхню і під тулуб, животик покласти валик або подушки. Можна вище покласти, наприклад, щоб голівка дитини була нижча за тулуб. Або, якщо дитина маленька, то можна покласти собі на ноги і одну ногу свою припідняти, там, де у нас тулуб, припідняти, щоб голівка була внизу. Основні правила проведення масажу. У дитинки ця зона називається паравертебральна, тобто ця зона хребта. Завжди ми робимо масаж від хребта до боків, від хребта до боків, від хребта до боків. Також ми минуємо, не масажуємо область нирок з цієї сторони і з цієї. Вони знаходяться там, де закінчуються ребра. Тобто ось закінчились ребра і тут нирки. Цю область ми не масажуємо та не вистукуємо. І ми робимо масаж від хребта до країв, по ребрам. Також з цієї сторони те саме. Спочатку робимо поглажування. Легеньке, гарно розігріваємо шкіру дитини. Наступний прийом буде у нас розтирання. По міжреберному простору також проходимося і по ребрам. Також у нас всі рухи будуть від хребта до країв, до бокової частини дитини. І ось таким. Ось так от ми розтираємо гарненько, щоб розігріти шкіру. Бачите, вже тут у нас є така гіперемія легенька. Далі у нас буде такий прийом, як вібрація. Вібрація – це прийом, який глибоко впливає не тільки на шкіру і м'язи, а і на органи, які знаходяться в цій області. Тут у нас знаходиться зона серця, тому ми дуже обережно робимо цю зону. Робимо подушечками пальців і розслабленою ось такою рукою. Ось такі от. Можна трошки швидше, якщо ви напрактикуєтеся. Можна трошки швидше. Далі робимо руку ось так, в вигляді чашечки. І також простукуємо. Коли ми це зробили, я роблю це швидко, ви робите це на протязі десь 10-15 хвилин. Тобто кожен прийом десь по 5 хвилин. Далі ми робимо вібрацію від цієї зони до голови, щоб у нас виходило мокротиння. Це ми робимо ось такі ось рухи. І потім також простукуємо від середини тулуба до виходу, до виходу, там, де у нас вже трахеї і бронхи. Ось, отак от вистукуємо. Далі проходимося такими вистукуванням також по міжреберному простору. Також беремо так, вистукуємо.
Якщо є такий м'ячик, також можна проробити зону міжреберного простору. Ось так, раз, два, раз, два, раз, два. Від хребта до бокової лінії. Да? І можна також отак повистукувати. Робимо все це легенькими рухами. Так, і закінчуємо спочатку розтираннями гарними, а далі поглажуваннями. Після цього ми перевертаємо дитину на спину і також можемо їй зробити те саме на передній частині грудної клітки, минує область серця.